Мене звати Анна, я Employer Branding Manager компанії Yolantis, і я рада вітати вас усіх від імені всієї нашої команди. Компанія Yolantis працює на ринку IT-аутсорсу вже більше 13 років, вже майже 14 років, налічує понад 500 фахівців. Основні офіси знаходяться в Дніпрі, Києві, Львові та у місті Ларнака на Кіпрі. А до того ж ми підтримуємо ремоут співпрацю, і наші фахівці знаходяться у усіх куточках земної кулі. Ми розробляємо комплексні технологічні екосистеми, проводимо діджитал-трансформацію бізнесів, робимо SaaS-рішення, а також займаємося мобільною розробкою. Більш детально ви можете прочитати в нашому блозі, відсканувавши QR-код. Також я обов'язково додам посилання на всі наші роботи в наш чат в Zoom. Наші основні домени – це Supply Chain та Healthcare. Один з наших найбільших клієнтів – це всесвітня логістична мережа Toyota Tsusho. Наші фахівці отримують безліч бенефітів, один з яких, можливо, найважливіший – це підтримка компанії в розвитку, в прагненні здобуття нових знань, нових сертифікатів. Ми завжди відшкодовуємо всі витрати на навчання та розвиток. А також ми підтримуємо Sharing Knowledge і проводимо зовнішні та внутрішні мітапи, освітні мітапи. До речі, у нас зараз є вакансія досвідченого iOS-розробника. Якщо ви відскануєте QR-код, ви потрапите на сторінку DOU, де ви зможете все це подивитися. А також я обов'язково відправлю посилання в наш чат. Тож, будемо переходити до контенту. Сьогоднішній спікер – це Кирило Данілов, iOS-розробник Yolantis. І він сьогодні буде розказувати про те, як використовувати діплінки в навігації в iOS-застосунках. Кирило, передаю тобі слово. Дякую. Так, власне, основну тему вже озвучили. Хотілося якось самому спочатку розібратись, потім мені здалося це цікавим, оскільки ті методи, які Apple дає нам, найочевидніші і найпростіші, саме в SwiftUI, вони якось виглядають незручними і дуже легко перетворити весь код на таке спагеті, яким іноді стає MVC, в сенсі Apple-овського MVC, який Massive View Controller. Ну добре, давайте почнемо з презентації. Я трошки детальніше поясню, що і як, на мою думку. От. В цілому, хто знає, хто не знає, діплінки – це можливість якось переміщатись всередині нашого застосунку, не використовуючи, власне, якийсь юзер-інтерфейс. Це може бути, приклад, там, перехід з сайту в застосунок, і ми одразу опиняємось не на головній сторінці, а на сторінці того товару, що ми дивились на сайті. Це може бути якась реферальна ссилка, акція, знижка, що завгодно. І, як на мене, це дуже потужний інструмент, але не так часто ним користуються не гіганти, а більш-менш невеликі компанії. От. Окрім, власне, навігації, майже в один і той самий як блок можна подати і пуш-нотифікації, оскільки за ними також можна переходити всередині застосунку, наприклад, на сповіщення, що прийшло, чи на новий меседж. Також це quick action, які в нас є, якщо ми затримаємо палець на застосунку, і в нас буде декілька пунктів, які можемо самі задати в застосунку. І все це фактично так чи інакше менеджиться доволі однорідно.
і тому так їх можна згрупувати. А власне про діплінки, спочатку вони були діплінками, от, і в iOS, macOS використовували завдяки URL-схемам. Це можна і зараз використовувати, в них є свої, вони чимось простіші, чимось складніші. От, на думку Apple, вони менш безпечні, саме тому з'явилися ще Universal лінки, про них трохи далі. От, сама схема виглядає дуже просто, це умовно протокол, який ми забиваємо за своїм застосунком, і далі, так само, як в будь-якій веб-адресі, домен, і шлях, і параметри. Які їх взагалі там відмінності? Як бачите, якщо у нас є застосунок, ми можемо його відкривати і одразу щось робити. Якщо застосунку немає, iOS нам одразу показує помилку. І це дуже незручно, оскільки нам потрібно відправляти користувачу одразу декілька посилань, якщо в нього встановлений застосунок, не встановлений, видалений, ще щось. І з приводу проблем безпеки. Сенс в тому, що ніхто не забиває URL-схему як право власності за bundle ID чи чимось таким. Тобто на пристрої можуть бути встановлені декілька різних аплікацій, і в них будуть однакові URL-схеми. Тому Apple каже, що в такому випадку iOS сама не знає, яке саме з застосунків буде відкрито. От. Ну і логічно, якщо, наприклад, це якась програма для аутентифікації, наприклад, і вона передає там після аутентифікації токен в свій інший застосунок, а в нас відкривається не той, що ми очікуємо, а інший, він таким чином, наприклад, перехоплює наш токен. Це, власне, усі проблеми безпеки, але тим не менш вони доволі важливі. Universal Links – це більш новий інструмент, от, в чомусь більш зручний, тому що у нас є єдине посилання, яке відкриває або застосунок, або якщо застосунок не встановлений, то сайт, сторінку в App Store тощо. Виглядає більш звично, знов-таки, це плюс. От, із якихось більших складностей це тільки те, що налаштування відбувається не лише в Xcode на пристрої, а ще і потрібно створювати окремий файлик і додавати його на сервер. Але, власне, цим ми, по-перше, підтверджуємо, що це ми володіємо цим сервером, а по-друге, захищаємось від того, щоб в нас відкрились якісь інші застосунки. Про це теж розкажу трошки далі. От. З приводу URL-адреси. Будь ласка, чи не міг би ти, будь ласка, поставити музику на паузу? Бо вона трошечки так, відволікає звичайно. Зараз. Добре. Звичайно, так набагато епічніше, але... Я зараз, поки транслюю, не бачу чат, тому сорі, якщо одразу не прочитав. Тепер прочитав. Так, згоден. Так, і сподіваюся. Все видно. Добре. Окей, ще раз тоді і менш епічно. В нас не так багато налаштувань для URL-схеми. Це, власне, сама схема, за якою iOS зрозуміє, що треба посилатися саме до цього застосунку, ідентифікатор застосунку. Він якраз таки необхідний для того кейсу, коли в нас декілька однакових URL-схем, для того, щоб сама iOS могла розібратися. Проте це недокументована фіча, і вона не розбирається зовсім. Тому туди часто пишуть взагалі що завгодно. Роль – обов'язковий параметр, але стосується він macOS. Кому цікаво, це CF Bundle Type Row, і він більше до файлів,
От, власне, після того, як ми додаємо URL-схему при запуску нашого застосунку, Apple прописує собі в маніфест-файл цю URL-схему і далі вже знає, кому треба транслювати таке посилання. Universal Links створюється в Xcode трошки простіше. Нам треба додати Capability Associated Domain. Після цього ми можемо задати декілька аплінків. Apple рекомендує до 20 штук, не більше. І це, власне, ті домени, переходи на які можуть відкривати застосунок замість веб-сайту. От. Там підтримуються і маски ввод, і маски сабдоменів. Головне, щоб на цьому домені зберігався файлик Apple Associated. Apple App Site Association. От. Найпростіший контент ви бачите. Тут є App ID, який складається з Team ID і Bundle ID. І, власне, ендпоінти в посиланні, які будуть переходити в застосунок. Тобто можна налаштувати, які будуть відображатись лише на сайті, які будуть відкривати застосунок, які не будуть відкривати застосунок. Це доволі кастомізовано. Окей. З приводу того, як взагалі хендлити це вже всередині застосунку. Є два основних шляхи. Один, мені здається, менш зручним, і ви його зараз бачите, це коли координатор має масив з інших координаторів і просто пробігається по ним. Це більш зручно, це треба менше змінювати, якщо у нас, наприклад, створюється новий шлях, або навпаки, ми закриваємо якусь можливість переходити всередині застосунку. Проте тут дуже великий шанс того, що при якихось змінах у нас буде одразу декілька реакцій на одне й те саме посилання. От, і ми знову можемо прийти до ситуації, коли не знаємо, що спрацює першим і що саме побачить користувач. От. Проте спосіб, напевно, більш простий для реалізації. Окей, трошки відволіклись і подивимось, власне, на сам код. Якщо ви дивилися вже посилання на репозиторії, от, там одразу є вже створені коміти з ітераціями того, що ми будемо імплементувати. От, крім того, я буду окремо скидувати в чатик. Xcode доволі крупний шрифт, не треба збільшувати, зменшувати. Що скажете? Мені ок. Ну, хто сказав, на того і будемо орієнтуватися. Добре. Почнемо ми, власне, з того, що створимо саму URL-схему. Вибачте, в чатику пишуть, що просять дуже збільшити трошечки плюс один. Зробимо плюс два, хай буде. Добре, спочатку нам треба, власне, створити в проєкті URL-схему для того, щоб наш застосунок взагалі розпізнавався системою, як той, що має можливість перейти за допомогою такої діплінки. Це зробити дуже просто. Заходимо в наш проєкт Info і ось URL Types. Знову таки, про ідентифікатор я казав, це, в принципі, може бути що завгодно, але є така добра практика використовувати Bundle Identifier та Target. Для того, щоб все ж таки їх якось розрізняти, можливо, колись Apple пофіксить проблеми. А далі, власне, URL-схема, за якою iOS буде направляти посилання в наш застосунок. У нас це буде
Хай буде просто DeepLink. Ми можемо задати якусь окрему іконку, це для налаштувань. І, власне, роль, вона потрібна для macOS, але, тим не менш, добре би обирати editor, тому що це максимально можливі права на змінювання тої лінки, що нам передає система. От, все зручно. Після того, як ми це налаштували, от я попередньо зібрав до налаштування наш застосунок. І якщо ми відкриємо термінал і спробуємо просто викликати посилання, от команди, я думаю, я буду збрасувати ще окремо в чатик. От це керування симулятором з консолі. Власне, відкрити посилання. Наприклад, от посилання на Google.com у нас відкриє Safari. Як тільки запустить застосунок. Ех. Добре, зараз вже збереться з URL-схемою. Власне, крім того, щоб її створити, це нам більше необхідно для системи. Нам треба ще на неї і реагувати. Найпростіше це просто хоча б вивести принт для того, щоб розуміти, працює чи не працює. Як ви, як бачите, проєкт у нас з AppDelegate та SynDelegate. SynDelegate нам необхідний метод OpenURLContext. От, якщо AppDelegate, а він так само називається, якщо в проєкт чистий SwiftUI і там є лише AppView, то це знов-таки те, про що я казав, що не дуже зручно зробили Apple, оскільки в нас є можливість щось зробити on open URL. От. Це просто. Це, в принципі, доволі, як сказати, легко там кастомізувати, але нюанс саме в тому, що нам цей onOpenURL потрібен на кожній в'юхі активному компоненті чимось, в що ми можемо зайти. А якщо це застосунок, наприклад, з переглядом там якихось зображень, де є декілька рівнів, декілька входів, то в нас весь наш код в'юхи перетвориться на таку велику спагеті, от, через купу різних перевірок, різних викликів на діплінки. От, хоча, в принципі, ми і так прийдемо до такого формату, коли виклик буде лише один, при, власне, відкритті застосунку чи передачі застосунок нашого URL, а після цього все буде оброблятись в координаторах. Добре, давайте давайте для початку просто виведемо, щоб подивитися, що схема налаштована. Ця частина працює, і тоді вже. Погано показувати і не видаляти. Окей.
Власне, скидаю в чатик. Команда та сама, але замість лінки Google.com у нас зараз посилання з тим діплінком, який ми вказали. І, як бачимо, він виявився в консолі. Тож, сама система перенаправляє посилання в наш застосунок. Те ж саме буде, якщо ми його закриємо, але в консоль не виведе. Він не відкриється. Саме тому ті ж самі діплінки чудово працюють через пуші, от з новинами, ну, власне, з тим, з чим ми стикаємося кожен день. Добре. Наступне, що нам треба зробити, це, власне, опрацювати якимось чином нашу діплінку. Сам проєкт і застосунок не дуже складний, от, але тут є достатня кількість різних типів переходів, таби, зміна імені, хоч і без перевірки. От. Різні можливості вкрати для того, щоб, власне, потренуватися з тим, як ми будемо це робити. Добре. Я тоді одразу стрибну на інший коміт для зручності. Почнемо з от такого простого протоколу, от, який зможе обробляти наші посилання і, якщо воно оброблено успішно, віддавати true, якщо ні, false. Це знов-таки опціонально, але для перевірки, для якоїсь реакції користувачу, наприклад, що там посилання не знайдено, це добра справа. Після того, як в нас він є, нам необхідно його застосувати на якомусь з нашого координаторів. Давайте з ап-координатором почнемо наживо, от, а потім я вже перейду по коміту і швиденько поясню, що, як і навіщо. Підписуємося на наш протокол. Метод. Так, і. Власне, для того, щоб відкрити наше посилання, а яка в нас взагалі може бути схема? Тобто, у нас може відкритися наше головне меню з музикою, може відкритися аккаунт. Тож, у нас повинна бути можливість переходити між цими вкладками для початку. Для цього нам їх потрібно, по-перше, зберегти. Так, трошки. І ще. А тепер ми, власне, зможемо з нашого окремого методу якось дістати координатори, які в нас є. Окей, що нам потрібно? Нам потрібно зрозуміти, куди саме ми приходимо. Якщо пам'ятаєте, посилання, воно складається з протоколу, або в нашому сенсі тої URL-схеми, яку ми задали. Далі в нас йде домен, шлях, ендпойнти, і потім можуть бути параметри. От. В контексті застосунку якраз таки наші таби, вони є доменами. Тобто рутовим початком нашого шляху для навігації. То, щоб їх отримати, нам потрібно з нашої URL-ки, з нашого посилання, розбити його на компоненти і отримати хост. Окей, отримали ми хост, звісно, нам треба його порівняти з тими нашими табами, які в нас є. Найпростіший спосіб це зробити, це порівняти строки. Тому
до модифікацію. От. Тепер у нас є можливість створити наш об'єкт UpCoordination Navigation за допомогою Row Value і потім з його допомогою з нашого дікшенері отримати вже власний координатор. Це, напевно, не найпростіший спосіб, от, але доволі наглядний. Добре, після цього, як ми зрозуміли, який саме координатор нас цікавить, все, що нам необхідно, це вже з цього координатора викликати метод handleURL і передати йому знов таки наше посилання. В цьому зручність, що ми, використовуючи паттерн чину в responsibility, робимо так, щоб кожен клас займався виключно якимись своїми задачами і не пересікався з іншим. Добре, чудово. Давайте почнемо з аккаунта. От він трохи відрізняється, на ньому, можливо, буде більш зрозуміло. Так, його нам, звичайно, теж треба підписати під той самий протокол. Одразу дамо строку до Dynamo. Так. Чудово. Фактично, ось ці наші строкові значення, вони і будуть тими частинами діплінки, за допомогою якої ми будемо переходити на ту чи іншу сторінку. Так, і нам потрібен, звичайно, метод handleURL. В принципі, тут мало чим відрізняється, окрім того, що нам тут не потрібен не хост. Хост – це наша таба. Тут ми вже беремо шлях, і нам потрібен перший елемент, тобто наступне слово. Наприклад, якщо в нас є домен наш – це аккаунт, знов таки, для того, щоб було на що спиратися, закинув в чат посилання. От. Тобто, за ідеєю, за цим посиланням ми маємо перейти просто на вкладку «Account». Якщо ми, наприклад, хочемо перейти одразу на зміну ім'я або паролю, наприклад, якщо нам прийшов лист на пошту, тоді до цього посилання додається ще одна точка шляху – «Edit», наприклад. От. І якщо ми хочемо відкрити, наприклад, там той же item, то нам необхідно сказати, який саме item ми хочемо відкрити. Тобто у нас є, наприклад, перший і другий. Тобто тоді посилання ще трошки зміниться. Замість edit там буде item, і далі, як в звичайному посиланні, після знаку питання, наприклад, ось item one. Так, чудово. Тепер, щоб це було перед очима, і ми саме спираючись на це, от хендлили нашу URL-ку. Нам все ще потрібні наші URL components. Так, тільки хост вже не потрібен. Navigation, координатор. Так, з URL components нам потрібні pass components.
Чому саме так? Тому що, коли ми... Де дівся термінал? Ось. Візьму останнє посилання, або передостаннє з чатику, з едітом. І запущу наш застосунок ще раз. От, фактично, якщо у нас буде довгий шлях, він буде розділений слешами, як звичайне посилання в браузері. Але оскільки після домену, ось це наш домен, у нас вже йде перший слеш, то перший компонент, він буде пустий. Ми можемо його просто виконати. Чудово. Так, після цього нам потрібно зрозуміти, який саме в нас цей перший пас-компонент, куди ми будемо йти. Так. Оскільки пустий, ми викинули, ми беремо перший і так само створюємо координатор для нього. Так. Navigation, да. Все вірно. Navigation. Чудово. Row value, наш current pass component. Ну, власне. Чому return false? Це знов таки саме для того, щоб можна було якось відхендлити, де саме пішла помилка, показати користувачу якесь пояснення, чому так сталося. Так, тепер у нас я вже розумію, що який саме в нас з цих пунктів зараз в посиланні, і ми просто можемо хоча б свічем по ним пройтись. Власне. Сам аккаунт нам не потрібен, тому що ми його вже відкрили на минулому кроці. Підтвердження. У нас нема, залишається edit та item. Так, якщо в нас прийшло слово edit, тобто ось саме це посилання, то ми просто можемо використати push account edit view. Повернути, що ми успішно прийшли. От це поки залишимо. І, звичайно, оскільки ми не всі поля обробляємо, то у нас повинен бути і дефолт. Ось таке, наприклад, ситуація з тим самим аккаунтом. Можливо, тут навіть потрібно не дефолт false, а винести помилку, тому що посилання в такому кейсі буде виглядати таким чином. От. То це явна помилка. Окей, давайте подивимось на... Це не запуститься зараз. Так, да, звичайно. Да, return. Добре, хай буде просто return true. Так, чого у нас ще не вистачає? Так. Чудово, знов таки. Хотів показати на прикладі, але навіть не впевнений, ще один мінус саме тої схеми, яку я показував в презентації, коли в нас є завжди масив
дочірніх хендлерів, координаторів, і ми можемо по ним пробігтися. Це той факт, що нам необхідно цей масив тримати, власне, в пам'яті. Це може бути дуже велика частина стосунку, якщо розгалужені моделі. І я пропоную зараз відмовитися від цього. От, ми залишимо handlers в app-координаторі, але надалі він буде відігравати трошки особливу роль як головний, тому хай в нього вони будуть, я поясню, як, для чого і навіщо. Знов таки, якщо у вас є якісь складнощі, можна подивитися. Угу. Так, тут масивчик. Масивчик. Окей. Трошки спростимо це. Угу. Так, чудово. Спробуємо перейти, власне, за посиланням аккаунт. Yes. Відкривається. Ми можемо продовжити тут вводити, переходити, можемо повернутися. Будемо перейти просто на аккаунт. Чудово. А що тут змінилося? Чого, якщо ви слідкували і не переходили по комітам, власне, нема. Якщо просто ми будемо через кандидатор handle URL пушити в navigation stack нові екрани, то вони будуть пушитися у відповідній табі. От, звичайно, це не те, що очікує користувач, якщо він кудись переходить і хоче подивитися. Для цього нам треба власноруч змінити табу, яка зараз відкрита. Що для цього треба зробити? Якщо знайомі з SwiftUI, то, напевно, це буде не так складно. Ось наше TabView. І тут ми використовуємо окремий state object для поточного вибору вкладки. Таби нашої. От, це свойство, що є в нашому ап-координаторі. Воно published саме для того, щоб його можна було так використовувати. І при зміні цієї властивості ось тут, у нас відповідно буде змінюватися активна вкладка в нашому TabView. От, для того, щоб розуміти, яка з них яка, в нас ось прописані теги. Перший, другий, третій. І, відповідно, тут ми робимо активну першу, другу та третю вкладку. От. Якщо пишете власноруч, то це треба додати. Окей, чудово. Це вже частина прогресу. І в нас ще залишається аналогічно наші home та music. Вони фактично є одним координатором з, так би мовити, фільтрами. От. Тому в ньому нам треба їх розгалужити. Окей. Знов таки, ситуація повторюється з тим, що було в аккаунт-координаторі. Цей кейс, він не використовується при навігації, тому що він, власне, є самим екраном, на який ми переходимо
От, а тим, на який екран переходимо, займається родительський координатор. Ух. Тому тут нам треба аналогічно задати handle URL. Зараз це як заглушка, щоб взагалі застосунок збирався. Окей. Тут нічим це особливо відрізнятися не буде. Власне, можна нічого не додавати. Це прості слова. Так, чудово. Ті ж самі URL-компоненти, в принципі, частково можна взяти з аккаунту. Саме початок. От. Ми абсолютно так само розбиваємо. Так. Викидаємо перший, оскільки він порожній. Можна, до речі, це перевірити буде. От тут. Так, отримуємо поточний компонент. Знаходимо з його допомогою наш navigation координатор. І так само switch через нього. Нам знов-таки буде не потрібен, ми його приймемо дефолт. Так, і з айтему. З айтему вже трохи цікавіше, оскільки в нас може бути дуже багато цих айтемів на кожній вкладці, нам потрібно це вже передавати як якийсь параметр. Це може бути ID-шка айтему, там його порядковий номер тощо, але в SwiftUI є така проблемка з списками, з лістом. В принципі, вона знайома нам з TableView, CollectionView, він орієнтується на видимі нам елементи. Тому якщо ми не бачимо в зоні, наприклад, зараз там item 1, то і просто відкрити його зі списку ми не можемо. Нам необхідно буде прогортати до нього, і от як тільки він з'явиться, у нас одразу відкриється наступний екран, спрацює якби програмне нажиття на нього. І з цим, на відміну від UIKit, майже нічого не зробиш, тому що нема можливості програмно проскролити цей список. От, хоча, в принципі, я якби стикався з таким, але не вважаю це великою проблемою. Чому? Тому що не дуже правильно, як мені здається, чекати на там завантаження, наприклад, списку цього всього списку з сервера. От, обхідні шляхи, знов таки, через те, що не можна програмно проскролити, частіше за все, той елемент, який потрібно до якого перейти, його просто переміщають на нульову позицію. От, це взагалі виглядає дуже костильним методом, тому що після того, як юзер повернеться через кнопку Back, нам потрібно його вже перемістити на його позицію. От, тому, як на мене, простіше тут пов'язуватись не з самим лістом, а з тим запитом, наприклад, на сервер, там в базу даних, де-інде, за ID-шкою чимось таким, з чим можна отримати цей елемент. Тобто це те, що нам зазвичай приходить там в тих самих пушах. Окей, і якщо ми будемо казати про посилання, то і таке в мене для вас є. От. Власне, чому відсоток 20? Тому що так простіше, ніж екранувати пробіл. От. І це вже, як бачите, параметр. Параметр з назвою ItemID. І нам його треба отримати для того, щоб перейти на необхідний нам item.
Як це зробити? Через ті самі URL components. Ми можемо з них отримати query items. Це, власне, і є ті параметри, що передані в посилання. Далі з них отримати item ID. Ім'я – це, власне, є цей item ID. Так, value – це вже його значення, то той наш 1, 2, 3. І тепер ми можемо, тут нам не вистачить просто викликати push item координатор, тому що нам необхідно йому передати наступний handle наступної частини URL. От. Тому ми передаємо йому item ID. Тут все залишається, як було. І є два далі способи. Ми можемо або якимось чином відслідковувати ієрархію наших координаторів, і таким чином з нашого посилання брати, наприклад, якщо тут буде item details, наприклад, more. От, то нам необхідно відрізняти координатори і брати необхідний елемент з шляху. Це можливо, але часто буває так, що користувач може переходити по колу, наприклад. Це стосується там тих самих переходів з браузера, коли він закриває application або інших варіантів, і тому простіше видаляти вже використану частину посилання. Для цього ми просто в наш URL components, що в нас є в path, збережемо наші path components, з яких ми спочатку видалили перший елемент, який був просто пустий, тому що воно починається з слешу. А зараз нам потрібно з них видалити ще раз перший елемент. Чому? Тому що ми його вже використали. Це був item в даному випадку. Окей. І нам їх потрібно знову об'єднати за допомогою того ж слешу, щоб коректно парсити як URL. І, звичайно, нам необхідно додати слеш на початку. Тому що в домені самому слешу нема. Буде так. Чудово. Після цього збираємо назад URL. Можемо передавати наш новий зменшений URL наступному координатору. Підпишемо його одразу на handable. Знову заглушку. Чудово. Це в нас успішний кейс. Тут ми повертаємо true. Якщо ми не змогли дістати item ID, а це в нас єдиний варіант, то тут ми повертаємо. Чудово. В принципі, сам перехід вже можна було б перевіряти. Так.
Звичайно. Так, посилання, здається, я вже скидав в чат. Так, скидав. Чудово. Застосунок перейшов. Перейшов на аккаунт, тому що зараз нас ми працюємо з хід-координатором. Це координатор, що відповідає за home та music. Зараз виправлю посилання в чаті. Повторюємо. Чудово. Що саме? Result. Так, push координатор, пас компоненти. Простіше буде перевірити. А, звичайно. Так. Home item. Item ID. Вам я посилання скинув правильно. Так. Чудово. На даному етапі, якщо хтось слідкував і теж робив, працює, ні, питання є. Можете задавати питання в чатик, але кому незручно зараз це можна робити, можете голосом. Просто розм'ютитися і задати голос. Вибач, я, може, прослухав. Яким саме чином ти зараз проходиш до детейлу? Детейл нема, я його не скидував. Детейл – це фактично оця посилання, оця кнопочка more. Зараз це ще не обробляється. Можливо, якщо ти переходив по комітам, там це вже є. От, наразі ми переходимо тільки всередину айтему. Ось. Для чого ми... Маю на увазі, от ти вже там, ну от ти тепер відкриваєш ліст, так? Так. А після ліста я щось, ну, трошки, може, туплю. Після ліста, яким чином ти відкриваєш вже item one? А, ну, сам і item one, і взагалі до цього от ті ж самі edit, всі переходи ми робимо, оскільки ми робимо їх не через структури view, а через navigation stack. От, якщо простіше, то ми фактично додаємо і видаляємо з нього елементи. Все, поняв, дякую. От. На жаль, поки в Swift UI не дуже гнучке використання навігейшену, саме програмне, і для якихось більш-менш таких об'ємних паттернів це незручно. От, ми ще стикнемося з проблемою, яка нас через це випливе. Чудово. От. В принципі, це, напевно, якщо використовувати нативні елементи, майже єдиний спосіб програмної навігації. Так, так. Наступним у нас залишився координатор айтему. Це, власне, оцей екран, його координатор. Так.
Тут ми вже підписали details, handle URL. Нічим тут він відрізнятися майже від того, що ми робили в фіт-координаторі, не буде. Ми так само викидаємо перший пустий компонент, оскільки строка починається зі слешу, так само отримуємо вже координатор цього. Navigation item цього координатору. І оскільки наступний екран, наступний перехід, це в нас просто в'юха, без, ну, не окремий модуль, без координатора. Фактично, якщо розглядати ось те, що ми зараз змінювали як ієрархію дерева, то в нас буде просто лист без переходу нижче. То ми можемо просто прийти, тобто створюємо view-модель, додаємо до navigation стеку нашу view. Окей. Тут вже ніяких handle URL не викликається. Спробуємо перейти. Так, зараз я кину посилання в чат. Як бачите, у нас після айтему з'явилось details, item ID як параметр він окремо. Взагалі, якби це може все бути максимально там складним з купою параметрів, якимись там токенами. Тоді, якщо їх буде багато, вже більш правильно фільтрувати їх не просто через порівняння строк, а заводити під це або парсер, от, або на ходи кінець і намчики. Давайте подивимося, що буде. Окей, в нас відкривається елемент. Так, секундочку, тут знов щось домен поплив трошки. О. Так, ми переходимо на home, а у нас нічого не відкривається. Шу. А може проблема в тому, що details стоїть спочатку перед айтемом, а не після айтема? Та, мабуть, має бути home details, а не home item. Ні-ні, секундочку, дивіться, у нас home – це, власне, наша таба. Окей, після цього ми переходимо в item. В параметрах ми отримуємо item ID. Параметри, вони просто виглядають як в одну строку, але це окрема частина будь-якого посилання. Вони завжди в кінці. Тому якщо нам потрібно бути хоча б на цьому етапі там item ID, ми його отримуємо. І на цьому, і на цьому. От, в залежності від того, скільки тут параметрів. Тобто тут ми бачимо наш шлях. Це home, потім item, і потім details. Окей. Ну, але дивись, в тебе зверху там home, details і item ID. Тобто у тебе після home немає айтема. Тут, мабуть, більш проблема в тому, що вони названі некоректно, мабуть, тут забагато айтемів, їх треба перейменувати, щоб було зразу ясно, що куди. Забагато айтемів – це ти про оці три? Так. Айтем, ID, назва. Добре. Це, в принципі, не проблема. Можна змінити... А ліпше не гадати, а просто взяти, пройтись по брейкпоінтам і подивитися, де воно падає, і тоді зрозуміло. Ні, якщо буде зрозуміліше, можна замінити item ID, наприклад, на просто ID. От, з брейкпоінтами то само собою. Я кажу, це, в принципі, не читати не вдобно. Це більше...
Чудово, ми сюди не заходимо. Значить, feed координатор. Ось я описався. Нам потрібен перший компонент, а не останній. Тому воно і нікуди не переходило, тому що брало detail замість item. Так, спробуємо. У мене є чуйка, що зараз працює. Чудово. От, власне, ми перейшли всередину айтему, і якщо ви звернете увагу на консоль, то в нас є невеличка проблемка. Проблемка в тому, що коли ми переходимо в наш айтем, тобто в перегляд якогось елементу, ми пушимо до нашого navigation стеку цю в'юху. Ось тут, власне. Після цього, коли ми хендлимо URL вже в координаторі айтему, ми намагаємося запушити ще й details, тобто умовно програмно натиснути цю кнопку. Як бачите, зараз вона не натискається, тому що фактично вона вже є в navigation стеку, в ієрархії, скажімо так, але вона не відобразилася. Якщо ми зараз натиснемо назад, вийдемо, натиснемо, відкривається. Чому так стається? Так стається, тому що знов-таки фактично програмна маніпуляція navigation стеком застосунку, вона доволі сира поки. От. І для того, щоб нам відобразити якусь юху, нам необхідно, щоб її родітельська в'юха вже була відрендерена на екрані. Тому в такій ситуації тут нам необхідно додати хоча б банальний dispatch queue. Тобто ми можемо додати якийсь onAppear, наприклад, можемо просто dispatch queue, поки не буде якогось фіксує депла. На жаль, тільки так. Причому тут просто якийсь там мінімальна затримка. Може бути досить. Крапку, здається, перед тим загубив. От. І дужки, мабуть, треба видалити. Так. Self. А, ну так, да. Звичайно. Звичайно. Після декларативки CSUI self взагалі незвична штука. От. Добре, давайте подивимося, що у нас буде. Окей. І ось він вже покроково перейшов на detail, або натиснувши програмну кнопку more, умовно. От. І
все ще для цього треба хоча б невелика затримка для того, щоб він встиг відрендерити той стан, що буде посередині між цими двома транзишнами. Чудово. Давайте спробуємо ще діплінку на Music. Так. Окей. Закриємо, наприклад, застосунок. Просто перевіримо. Ми змінили на ID. Добре, чогось не вистачає. Чого не вистачає? Не вистачає такої ж затримки для табару. От. І, в принципі, це якби напоки взагалі головна проблема навігації через якісь складні паттерни координатори чи роутери в SwiftUI. Окей. Це весь час ми говорили про URL-схеми, про той метод, який Apple вважає небезпечним і трохи застарілим. Чому так? Тому що по-хорошому нам необхідно було б тоді зараз перед початком воркшопу поналаштовувати хоча б якісь домени, на які можна було б закинути upside association файл. От. Але якщо подивитись в комітах, то сам приклад налаштування там є, і він мало відрізняється від того, що ми зараз дивились. От, переходимо в Scene Delegate. Дубльований для наглядності. Якщо в нас застосунок закритий, то в Scene Wheel Connect 2 ми можемо отримати User Activities WebPage URL. Це той самий URL, за виключенням того, що власне схема буде не те, що ми вказали в URL-схемах, а HTTPS. От. При цьому далі ми можемо хендлити його абсолютно так само. Якщо у нас застосунок відкритий, то в нас працює метод ContinueUserActivity, з якого так само дістається WebPage URL. Для того, щоб додати, якщо пам'ятаєте з презентації, нам потрібен Capabilities. І Associated. Нема, тому що вже додано. От. І Associated Domains. Всі наші домени, які мають відкривати застосунок, якщо він встановлений, починаються з такого префіксу uplinks. От. Далі можна використовувати будь-які там wildcard-и, будь-які дочірні домени, все, що заманеться. Єдине, що, звичайно, якщо залишити лише так, то сам основний домен deeplink.com в даному випадку він не буде переходити в застосунок, тому що тут є крапка, і це вже якби зовсім інша регулярка. Чудово. В використанні вже налаштованих Universal Links чи URL-схем більше відмінностей немає, окрім, власне, схеми на початку. Але для чого ще можна використати таку структуру з координатором, яка за нас вже кудись переходить? Якщо пам'ятаєте один з перших слайдів презентації, то там були вказані ще пуші, в яких приходить
точно такі самі посилання, які ми можемо так само хендлити, можна додати, наприклад, Quick Actions. От. Що для цього треба зробити? Небагато. Нам необхідний наш list файл. Так. І UI. Action. Shortcut. Item. UI application shortcut items. Прошу вибачення, скидаю в чат. От, тепер вже ми автоматично бачимо, що він створив нам один елемент. От, за замовчуванням тут є два обов'язкових параметри. Це item type, це унікальне ім'я нашого шорткату. От, і, власне, заголовок, який побачить користувач. Унікальне ім'я можна створювати, яким забажаєте. Тут немає ніякого зв'язку з зовнішніми програмами, іншими застосунками. От, можна використовувати той самий принцип, що й для URL-схеми. Наприклад, account. Title account. Чудово. Також тут можна додати ще купу всякої всячини, як то піктограма, своя піктограма, піктограма з вже задизайненим хеплом. Subtitle, до речі, теж. От, для того, щоб з цим працювати, ми знов повертаємось до Scene Delegate. І, власне, тут у нас окрема мета для цього perform action. Де ми бачимо, власне, наш shortcut item. І знов таки. Тут нам в якості shortcut item type прийде саме той ідентифікатор, який ми задали в list файлі. Ось тут. Тому було б добре, щоб вони якось сильно розрізнялися, щоб не було як з тими айтами у нас. І ми можемо використати ту структуру, яка у нас вже є для handle URL. Особливо, якщо ми тут замінимо весь цей bundle ID на просто account, music, home. Але можна для розбірливості залишити так і тоді внести невеликі коригування. Тут взяти ще один метод handle action. Візьмемо прямо з сигнатури цього методу. Shortcut item, залишимо тут true-false. Так. І оскільки нам зараз не всюди потрібен цей метод, зробимо його опціональним. Заімплементувавши за дефолтом. Так. Ага. І для UI application shortcut item нам потрібен Swift UI. Так. Mm.
хай тут буде просто. Повертає для того, щоб було зрозуміло, на що воно треба. Так. Імплементувати нам його реально потрібно тільки в app-координаторі, оскільки в нас буде перехід на table account. Тож тут у нас буде handle action. Так. І знов таки, якщо б ми використовували тут в якості ідентифікаторів просто ці слова, було б простіше, от, але, як на мене, можна було б заплутатись. Можна створити ініціалізатор з тих bundle ID плюс назва вкладки в об'єкт нашого єнамочку. Передавати сюди будемо одразу строку, щоб простіше порівнювати. Зробимо тільки для home, наприклад. Не для home, для аккаунт. Ми його створювали. Так. Чудово. І тепер у нас буде можливість зайняти його через shortcut item type. Type — це саме той ідентифікатор, що ми вручну вводили. Окей. Так. І, власне, нам треба перейти на ту вкладку, якою являється цей navigation item. Можна просто продублювати цей код. От, можна його винести, щоб на майбутнє не дублювати. Той самий enum, чи в extension до нього створити от таку property tab item. Тоді нам можна буде просто selected tab item присвоювати navigation tab item. Виглядає трохи акуратніше. Так, подивимось. Ага. Тут, власне, для координатора нам треба викликати handle action, просто передати йому shortcut item. Виявилось. Ні, стопи. Воно ж вертає optional, але ожидає получить unwrap. Shortcut item не optional. Ні, та в тебе координатор optional, і через це воно тобі верне bool optional. А ожидає. Все, зрозумів цей. Да, дійсно. Хм.
в принципі, то. І знов self. Switch self. Self присвоїти. О, да, це я щось. І тут зворотні перетворення. Тут нам необхідно той шорткат атом, який ми задали в інфоплісті. Угу. Це буде працювати. Окей. Одразу закриваємо. І ми сильно швидко, занадто швидко закрили. Так. Чогось не вистачає. Не чутно було взагалі, що я не почув. Я помилки не бачу, яка помилка. Не помилки зараз цей. Меню нема, я... Я згадую, чому його нема. Так. А ти ж там домейний видаляв, якщо я правильно пам'ятаю, так? О, зараз ще раз можна? Це для Universal Link'ів. Це не пов'язано з квікешенами, це, власне, для... як це працює? Коли ми... відкриваємо наш застосунок, iOS перевіряє ці домени, іде до них і дивиться там на той файл Apple App Site Association, перевіряє, чи він є, чи там вказаний правильний Team ID, Bundle ID застосунку. От. І якщо так, то зберігає цю інформацію. І після цього, якщо ми переходимо за посиланням на цей домен, то в нас відкриється застосунок, якщо він встановлений. От. До Quick Action. Тоді інша ідея. Сходи, будь ласка, Send Legate та Force Unwrap не координатор. Так, строка 40. Ні. Де там ти писав два знаки питання та false? Це ж тут було, чи я... Мабуть, Updelegate. Або в Updelegate, я не пам'ятаю, як. Так, ні, Updelegate це. Там я не чіпав. Так. Тоді App Coordinator.
Бо мені більше схоже, що залагав симулятор, зараз простіше перестановити апку, бо воно навіть не запускається. До речі, цей бета наступного Xcode у мене, власне, працює більш стабільно, ніж здавалось би ця стабільна версія. Саме в запусках на симуляторі, в запусках на айфоні ніяких проблем ніколи не було. Щось довгенько. Чудово. От треба було закрити просто симулятор, коли він питається його збілдити, і все одразу чудово. А ось, власне, ми бачимо наш аккаунт, і у нас відкривається вкладка «Аккаунт». От. Звичайно, що якщо використовувати, якщо пам'ятаєте з презентації, всі або майже всі способи, то там дуже чудово підходить парсер. От саме URL-парсер, чи точніше от таких наших строк. Чому? Тому що навіть ті самі шорткати, от, їх також можна подавати через URL, можна просто замість слешу парсити крапку, наприклад, і переходити там в створення нових повідомлень і т.д. і т.п. Він, ну, що сподобалось, власне, мені, не знаю, як вам, сподіваюся теж, це те, що якщо вже є система з координаторами, то все це налаштовується доволі легко. При цьому мені, на думку, спадає дуже багато застосунків, в яких це може бути дійсно зручно, корисно, особливо, якщо використовувати своє, не там через той самий Firebase, який дуже часто глючить, але там зовсім просто використовувати переходи в застосунок. І в мене це все, напевно. От. Ви можете ще переглянути проєкт. Я скину туди окремим файлом всі можливі варіанти діплінків. І якщо хочете, можете додати на якийсь фрішний домен, хоча б на Heroku Apple Upside Association файл, і перевірити, як воно буде працювати з ними. Тобто, якщо видалити застосунок, то буде переходити на сайт, на домен. Якщо встановити застосунок, то буде відкриватися в ньому якась вкладка. От. Дякую, що слухали. У мене це все. Якщо є якісь питання, саме час їх задати. Я скидаю ті лінки, які я обіцяла. Ну, можливо, більш не питання. Кирил сказав, що це все хорошо лежить, коли це все на флоу-координаторах. Повністю з ним погоджуюсь, але коли без них, це
показувати в ієрархії контролери – це така боль. В цілому згоден. Якщо без координаторів, то тоді, як мені здається, найпростіший варіант – це зробити такі маленькі саме діплінк координатори. Туди вже чудово йдуть саме отой масив, аналогічний тому, що ми робили в ап-координаторі. Коли в нас є просто хендлери, це дочірні, скажімо так, діплінк координатори. От, і тоді ми просто кожен з них питаємо, чи може він відхендлити цю URL-ку. І якщо може, то віддаємо її йому в обробку. Тоді я б використовував, напевне, отут два методи: окремо handle URL і окремо can handle URL, який би повертав мені booleве значення. Чому? Для того, щоб не було ситуації, коли я, наприклад, там асинхронно, або там різні посилання, або не знаю, що завгодно взагалі. І в мене є якихось два дочірніх цих діплінк координатори, які займаються тільки діплінками. І обидва вони спрацюють. От. З приводу того, як тоді робити з навігацією, то тут складно, тому що так чи інакше доведеться дуже багато всього робити через стейти, через пабліші. І, в принципі, якщо є view-моделі, то, скоріш за все, саме з ними будуть зв'язок саме з ними буде зв'язок у цих діплінк координаторів. От. І це можливо. І воно буде доволі лаконічно. Не так прям красиво, як з координаторами, але на макарони або костелі це сходити не буде. Як на мене. От. В принципі, SwiftUI вже багато в чому активно розвивається. Я сподіваюся, що це не зупиниться. Тоді ним точно можна буде користуватися на рівні з UI Kiton. Бо ця їх фішка з тим, що можна використовувати SwiftUI код в UI Kit навпаки, ну, заманливо, але поки не те, що треба, щоб повністю всі переходили. Ще якісь питання, коментарі є? Так, у мене запитання. Оця реалізація з хендлерами, з масивом хендлерів, це твоя продакшн реалізація цього механізму чи ні? Ні, з масивом це я казав якраз таки в сенсі перебору масиву. Якщо нема координаторів, ні, це якась інша річ. Я маю назвати з координаторами, але я хочу запитати, чи реалізація діплінків ти використовуєш таким чином через хендлери, чи якось по-іншому? На жаль, в мене ще не було проєкту повністю на SwiftUI. От. Але я дуже багато часу зараз присвячую. Добре, якщо UIKit. Якщо UIKit? Я б все ж таки зупинився на парсері цих URL. От, тому що єнами вони дуже такі строгі, і при кожній зміні тобі доведеться міняти доволі багато різних там назв, значень, властивостей. Тому парсер був би зручніший для того, щоб мапити це з, наприклад, полями BD. От. Там і міграції простіші, і воно може мінятися якось, окрім оновлення застосунку. Цей метод, він більш, може, наглядний, але на продакшн ось з такими янамами я б, напевно, не пішов би.
Тобто суть та сама, але ось саме порівняння тих посилань, тих ссилок, які є, через парсер, через щось більш схоже на окремо виділену final state machine. Добре, дякую. Так, Кирило, дуже-дуже тобі дякую. Дуже змістовна доповідь, актуальна для всіх. Вам всім дякую, що провели з нами цей вечір. Якщо вже більше запитань нема, то бажаю всім гарного вечора і будемо розходитись. Дякую всім, що прийшли. Дякую. До побачення. Дякую, гарного вечора. До зустрічі.